Jesteśmy tuż przed wizytą u pani Swietłany. Jest to Polka, która na skutek zawirowań historycznych znalazła się na Białorusi. Jej rodzina po 1945 roku została tam wywieziona. Po latach pani Swietłana postanowiła wrócić do ojczyzny. Jak dla niej się to skończyło? Z czym się spotkała ze strony urzędników? A przypominam, mówimy o Gdańsku, mieście wolności, solidarności i otwartości. Zapraszam na spotkanie z panią Swietłaną. Moja znajoma z Grodna powiedziała, że tu jest praca i ona pomoże mnie zrobić stały pobyt, bo ja jestem Polka, przyjechała z Białorusi, jestem Polka. I mój tato urodzony w Podlasie, Kazachstan, Грузія, Узбекистан, всі то вони є репатріанти. З Білорусі, Україна і Литва. Коли в 45-му році була підписана умова між панствами, так? Коли ну, розділ вже був, так? В польській і так далі, то повідомили, що вони підписали умову, а литовці, білоруси, якби з України не підписано. І у нас ні жодної мови нема з Білорусією, між Білорусією і Польщею. І я не є там репатріантом. То написано, я читала в інтернеті, що ми не є репатріантами. Тато уродзони ту, дядки мої уродзони ту, моя кузенка ту мешка, бо тату, дядка і бабцю вижучили на територію Білорусі. Як я думаю, приїхали з сином, ми подяли, що ми єстесь у себе, так? Ну як би з потьонга вийшли, я тут ж приїхала теж, я така задоволена, Боже, а так і місто, так і Гданськ, так і ладна місцевість, а так дуже костьолов, так дуже, а зелень, а все так зелено, а все так ладно. У мене на серці як бальзам, Боже, я приїхала до себе, я приїхала в свій край, в край свого ойця, в свою отчизну. І так мені ж серце якби така задоволена була, ну це було дуже хутко все. Коли я приїхала, то я не слышала такого халаса, який ту є, бо ми мішками 50 метрів від торів. І я якби 2 місяці нормально не могла спати. І про кожні там 5-5 минут іде потяг, так? І коли я була в той раз, коли мені показували, то мішкання на той момент не було потягів, так? Якби так тихо, може я не слышала, може вони там не були такі гучні, може замкнені були окна, я не знаю. І я не слышала. Ну я так забачила то мішкання, бо воно було дуже страшно, не було навіть корнішов, не завішено, не було жарувок, не було. Це я купила за свої пеньонзи все. Тільки стол такий малюткий був, і один стол був тут обок на кухенці, таке бюрко. Так? Мебля була така зламана, така була брудна, як асфальт на дорозі, бо тут мовили, що чвурка діти були, вони скакали, вони пили гарбату, каву ту на канапах, то це було все страшно. То було брудно, стіни були ввогуле брудні, бо в мене є з'їнці, я коли в'їхала, то я все зробила з'їнці. Все було брудно, і так би, якби каву пили не ту на столі, а на суфітах. Все суфіти були заляні, закліпані, розмалювані, діти розмалювали стіни, то це було щось страшного. Де кухня стоїть у мене, то там, де
jak umywalka, to tak brudna była, że ona wszystko czarna była, zachlepana, wszystko. Nie mogli dostać pracy, bo powiedzieli w urzędzie pracy, pani jest emerytka i nie ma prawa na pomoc z centrum, tak jakby z urzędem pracy. Ja nie mam pracy. Urząd pracy powiedział, wam trzeba zrobić, składać CV i wtedy chodzić po wszystkim urzędom i nosić CV. No my tak zrobili. Zrobili CV, chodzili, wysyłali na wszystkie sklepy, na wszystkie tam i w Leroy Merlin, i w Biedronku, i w Lidl. No, napisali, що, хто ми єсте, документи наші, вшистки. Ну, син ввогулі добрий інформатик, математик, дуже здольний, в школі вчився дуже добре, скончив, достав таку грамоту від школи, так, бо математик, в олімпіадах по математиці займовував перше місце. Ми тут, раз я ж повідомила, що ми ввогулі тут ніх, так? Урядниці, які нам давали, вони повідомили, що якщо вам не подобається, то прошу виїхати з того мішкання, вас тут ввогуля ніхто не чима. Прошу дуже, прошу дуже. Ну, а ми, направда, вже зачинилися, вже у мене теж з пам'яттю, бо халас такий, о 11-й, о 11.50 навіть, я вже йде потінг, праві 12 годині в ночі, йде і так з візгем, таким же, ну, неможливо спати, так? І коли я була в МОПСі і повідала, що написала до них лист, 9-го написала мені, до ЄСНІ, написала до них лист, що я не можу, ми можемо померсти від того, що від халасу, що ми не спимо. Ми спимо 3-4 години, встаємо о 4 годині, що робить? Я не можу вже заснути, бо 4.15 йде другий, 4.50 йде там, 2.10 йде третій, і кожен йде з візні, і я вже не можу заснути. Я о 4 годині влончу інтернет спокійно, і щось робить, думаю, і мислю, як це робить, що робить, треба виїжджати, я не можу, бо це в'язниця, це не життя, це в'язниця. Для мене це в'язниця, це НКВД. Це питки, які робили русські, німці, фашисти, і зараз американці теж. Щоб чоловік змар, так, або сам втратив розум, як оце робить? Йому халас, йому капля води, може там один, капля друга, може який халас музику, так? Влонче таку музику, так, що чоловік все, з мозком вже мозк втратив свої можливості. І так мислю, за 2 місяці, що ми ту, я ж правда втратила своє здоров'я на 50%. Мені так мопці пані повідала, що пані, якщо вам так слухати, є затички так. Я говорю, а де їх можна купити? Ну, в подавляних склепах можна купити, ну, можна в аптеці купити. Ну, я так і зробила. Я пішла до склепа і купила затички. Вовшані, вовшані хіба. Зараз я покажу для пана, як вони виглядають, ті затички, яких я... Зараз мені дуже болять уші, а від уші болять голова, так? Це затички, які можна купити в Авшоні. Це затички для людей, які працюють на будівлі, так? Спокійно вставляєш в ухо, так? І, но халас слухати. Халас потенга, то есть он може затикати на 2-3 години, як ми при шибудовлі щось робить, так і так. Но спати 8 годин я не могла. Для чого? Коли затикаєш, так, он такі длугі, і ця затичка, коли на бок, так, кладеш голову так, то ця затичка йде до, так, до тебе, до постелі, так, і він втикає ж не в ухо, а він йде до голови. І встаєш, ухо так болить, що неможливо спати. Затички вижуться, і не вим це робити. І я шалею. Ну, це шаленство. Потім мені повідомили, що тен теж можна так. Ну, я теж те отак зробила, я їх і так затикала, я теж не могла. Видите, це направду, це смерть, це не життя. Собеседе
І в цих закладах, в цих мопсах, в цих мопрах ні одного чоловіка нема. Вони самі собі зробили там кабінети, зробили там все, поставили. У нас так дуже праця, у нас шкалення. Десь у нас шкалення, утро у того шкалення. У нас ми на тиждень виїжджаємо на шкалення, у нас шкалення. А з людьми хто приходиш, дайте якусь допомогу яку. А ми на шкалення. У нас, ой, пані, тільки в четвертах, бо у нас шкалення. Мені пільно потребує допомоги, у нас шкалення. Навіть води, щоб хтось поставив, тільки на 3 мая там є, вже до празу додає, там бутелька, там можна попити води. А так навіть води чоловік приїде. Знаєте, це для мене було б то не місце все, правда. Ну я такий чоловік буваю. Бо я не привикла бути таким, якби, віте, це просто привикла бути чоловіком. Я свободний чоловік. І тому я мовлю як чоловік, так? І це таке відповідне, щоб це... Не є там ми туполяками. Не чуєте ще поляками? Ні, в Богулі. В Богулі ні. А як ще чуєте? Ну, якби, ну, припрашам, ну, як бидлом. Видите, який звук? І так зрадно люди у 6 виходять. До праці, а ми ж слышимо, якби этот звук. І те, де ми прийшли перший день, не було навіть світло. Те, де ми жичі завозили, так, то ввогуле не було світло, було темно. 3 дні ми були без пронду, бо не було ні в льодовці пронду, ані в плити, так? Кухянці. У нас електрична кухянка. 3 дні, мені мовили, що ютро, бензі, ютро. 3 дні я сиділа по 8 годин, до 10 години навіть. Мовили, ні, хіба ж ютро. І так, без кухянки, без льодовки, то не було світла. Ну, як це можна? Ну, люди, чисто, вже люди, чисто, знають. Я на пані писала, що як це, вона написала, люди з класу, так, ви пане пан зна, люди з класу не можуть мешкати в такому будинку, в вогулі, в такому мешканні. Люди з класу, ну, а я так помісла, думаю, а що це значить, бо я не знала значення тебе слова. А ти потім помисляла і почитала, що значить люди з класу. Ну, то я так мислю, що нормальні люди, вони не можуть мешкати. Всичко отварте, отварте пункт. Дюри, пронт. У нас скринка почтова зламана, нема. Видите, 400 наш. Jesteśmy właśnie po spotkaniu z panią Swietłaną. No cóż, przykre to i smutne, że nasi rodacy w Gdańsku tak są traktowani. Jeżeli mają państwo pomysł, w jaki sposób można by pomóc pani Swietłanie, to bardzo prosimy o kontakt. Ja jeszcze tylko dodam, że w Gdańsku istnieje taka instytucja jak Centrum Wsparcia Imigrantów i Imigrantek. Zgłosiliśmy się oczywiście do tej instytucji z prośbą o komentarz, o interwencję. Czego się dowiedzieliśmy? Otóż tego, że nie udzielą nam żadnych informacji, ponieważ chcą chronić interesy pani Swietłany. Brzmi to zupełnie absurdalnie i paradoksalnie, natomiast jest to jedna z instytucji, które są utrzymywane z podatków, z pieniędzy gdańszczan. Warto o tym wiedzieć. Tak jak mówię, my będziemy w dalszym ciągu wspierać panią Swietłanę. Mamy nadzieję na to, że uda się polepszyć jej sytuację mieszkaniową, jej i jej syna. Jeżeli mają państwo, tak jak mówię, pomysł na to, jak można pomóc pani Swietłanie, bardzo proszę o kontakt. My tej sprawy na pewno nie zostawimy.